Тисячі гривень на квіти. Напередодні 1 вересня до квіткових лавок вишуковуються черги. Рівне – не виняток. Батьки купують букети та композиції, аби привітати із початком навчального року педагогів. Однак не усі вчителі чекають на квіти. Навчальні заклади спільно з благодійниками пропонують батькам суму, витрачену на букет, віддати на допомогу онкохворим дітям. Як це реалізовують у Рівному, розповість Катерина Савченко. Квітковий ринок у самісінькому центрі Рівного. На вітринах троянди, гербери, лілії, букети та квіткові композиції на будь-який смак та гаманець. Гілочку хризантеми можна придбати за 40 гривень. Найменші композиції – за 70-80 гривень. До 1 вересня рівняни найчастіше обирають маленькі букетики. Та перш за все люди зважають на ціну. Люди зараз не дуже багаті, щоб купляти такі дуже дорогі квіти, хоча квіти зараз дуже дорогі, так що не кожен може собі дозволити це зробити. Ну, але ж такі, ну, 200 гривень – це така максимальна ціна вже. Тобто дорожче не беруть, да, мабуть? Ну, це вже такі, знаєте, більш багатші. А так 200 гривень – 80, 150, 200 – отака ціна. Декілька десятків гривень, витрачені на квіти, можна використати на зовсім іншу справу. Батьки, рівненських школярів, благодійники закликають долучитись до акції «Допомога замість квітів». За день-два квіти, подаровані педагогам, зів'януть, тож просять кошти, що витратили б на квіти, перерахувати для допомоги онкохворих дітей. У онковідділенні завжди є щонайменше 20 маленьких пацієнтів, які потребують підтримки небайдужих. І навчальні заклади, які вже брали участь у цій акції, переконались у її дієвості. Минулого року Зарічненський ліцей для свого учня, який тоді лікувався в онковідділенні, зібрали більше 20 тисяч гривень. Вони їх передали для мами Віті, і Вітіна мама нам протягом майже до грудня вже не телефонувала, не просила про допомогу, вона справлялася з цими коштами. Зараз Вітя вже завершив лікування, вже він цього року піде або на вкласне, або на індивідуальне навчання. Ну, тобто дитина повернулася додому з перемогою, і діти будуть бачити, що цей учень, якому вони допомагали, зараз вже ходить в школу і все в нього добре. Назарію Козачку 2 вересня виповниться 12 років. Хлопчик із мамою вже третій місяць знаходиться у онкоцентрі. Він переніс операцію, проходить курси хіміотерапії. Лікування коштує десятки тисяч гривень. І так у кожної родини, де є хвора дитина. Зараз у нас в лабораторії дуже дорогі МРТ, КТ, і здають кров на аналізи, дуже дорогі. За один аналіз МРТ 7,5 тисяч, треба заплатити. Це не вважаючи, що дати кров і ще якісь там аналізи. У 18-й рівненській школі цю акцію проводять вже не вперше. Цьогоріч просять батьків не купувати квітів, а пожертвувати якусь суму на допомогу двом дітям. Рівнянці Дарії Лукашові, на яку вже днями чекає складна операція, та випускнику цієї школи Максиму Баланчуку, який втратив руку. Благодійну акцію підтримують і батьки, і самі учні. Наші батьки дають згоду і раді так, що ми цим займаємося, адже так ми допомагаємо дітям, і нам, наприклад, одної гривні не шкода, але нас багато, і одної гривні може перетворитися в 1 мільйон. Так, я впевнений, і мені це, чесно кажучи, подобається, і вважаю, що це корисно цим займатися. З 4-го класу, тобто з початкової школи, мій клас та клас мого брата завжди облаштовували ярмарки у вестибюлі, у їдальні, де ми продавали різні вироби своїми руками нашим друзям та однокласникам. Тому, так би мовити, ще з малого віку нас привчили до того, щоб потрібно турбуватися про ближніх. І педагоги зовсім не проти. Кажуть, їм не потрібні букети, їм хочеться врятувати чиєсь життя. Наші вчителі мають пріоритети і розуміють, що життя дитини, життя людини – це така цінність, яку не можна замінити ні квітами, ні подарунками, нічим. І ми дуже хотіли би сьогодні звернутися до всіх шкіл, до всіх батьківських колективів, учнівських колективів, не витрачати гроші на ті речі, які не принесуть тої користі, якої вони могли принести. Цьогоріч взяти участь у акції вже зголосилися у 5-й, 12-й, 18-й та 16-й рівненських школах. Долучились і батьківські комітети та вчителі з Долбунівської гімназії, Уїздецького та Заборольського ліцеїв. І з кожним роком, сподіваються благодійники, бажаючих замінити квіти для педагога на порятунок дитячого життя, стане більше. Катерина Савченко, Богдан Кутнюк. Новини Рівного.